Про це воліють не говорити. Соромно, страшно чи безнадійно. На тижні у редакцію телеканалу надійшло повідомлення з приміткою «Допоможіть». Доброго дня, мене звати Надія. Я з Тернополя. Звертаюся до вас з проханням допомогти звільнитися від терору і безкарності особи. На жаль, людиною його назвати не можу. Мова йде про сестру авторки. Та, за словами пані Надії, страждає від домашнього насилля. Ми відреагували та згодом познайомилися із самою Юлією. З етичних міркувань мене змінено. Жінка розповідає, живуть з чоловіком уже 7 років, виховують 2 дітей і виглядають на людях доволі благополучною сім'єю. Зізнатися, що чоловік на неї підносить руку, для Юлії було непросто. Так як я виросла в неблагополучній сім'ї, в мене тато випивав, і мені завжди хотілося якоїсь такої сімейного щастя. І коли священник, він там звернув на мене увагу, так, і він почав якось приїжджати. І мені здалося, що дійсно це людина, з якою можна жити, тому що я ніколи не могла повірити в те, що священник може бути якоюсь іншою людиною, може якісь випивати і робити якісь взагалі в сім'ї проблеми. Юлія знає, без конфліктів сімейного життя не буває, але у всьому є межа. Десь 2:30 ночі, я просто не могла себе захистити, дітей, тому що він набагато більший за мене. І він, сила така була, що просто я хотіла стати, піднятися, покликати на допомогу. Він мене з кімнати не випускав. Він брав мене за волосся, він бив мене об стіну і питався: дитину, ти любиш маму? Він казав: так, я люблю маму. Тоді він брав мене ще раз об стіну і казав: а тепер ти любиш маму? Тобто це, на мою думку, знущання з психіки дітей. Втекла, коли чоловік відволікся на телефонний дзвінок. Чому взагалі так трапилося, припускає. Агресія благовірного через азартні ігри та борги, у які сім'я потрапила. Після, напевно, 2 років нашого спільного життя, вже знайомі наші спільні всі почали говорити, що він грає. Що він дійсно ставить ставки на спорт, він займається ігроманією. Я також бачила в нашому спільному ноутбуці, бачила це все, але я не могла повірити, до яких меж це може дійти. Я вважаю також, що це не є поведінка людини, яка повинна стояти за престолом і говорити людям про те, як потрібно жити. Більше 15 років у цьому селі служить чоловік Юлії, отець Іван. До храму щонеділі та щосвята спішають на молитву та богослужіння віряни. Відправляє те, що треба, сповідь має те, що треба. А що сім'я там не рішає, ми не винні. То що говорять? Та кажуть, що дурний. Він? А що? Чого чіпати жінка? Жінка що винувата? Молоді, перспективні люди. Вона розумна, вона працювала головою дільничо-виборчої комісії, розумна, вихована, толерантна. Навіть цього року вони, як спортивна сім'я, виступали, зайняли 2-е місце. Щось чув таке, що він десь там жінку б'є і десь там грає в автомати, ігри різні. Це ненормально, він має бути приклад для села. Не лише як пастора добре знають Івана місцеві, але і як сусіда. Адже більше року сім'я жила у їхньому селі. Запрошував на вареники. І ніколи не пропонував ні 100 грам, нічого. І він теж не казав, що давай вип'ємо або ще щось. А що люди кажуть? Що випиваєте? Як б'ють, то всі б'ють на купу. А що б тут робили? Від добра. Якби пішов збирати хрін, він би від добра не гукав. Від зустрічі з нами отець Іван відмовився. Лише у телефонній розмові заявив, дружину пальцем не рухав. Поліція виїхала в тому, що була сімейна лайка. Я казав, я не вчинив нічого, вони то все прекрасно знають. І вони то все, а що вона собі на другий день робила, чи на 3-й, чи на 4-й, до кого вона там зверталася, то я вже не можу вам сказати. Відтак чоловік не бачить своєї провини та всі звинувачення про азартні ігри також відкидає. Вона грала азартні ігри, де було зареєстровано, де я людям показував, як вона грає, і мої люди знають, що вона зареєстрована. Вона просто змінила паролі,
що вона протратила всі майно. І я доказував їй, сказав синові, кажу, от то твоя мама, вона протратила всі гроші. Свідками їхніх конфліктів неодноразово ставали працівники поліції. Суперечку, яка виникла напередодні між чоловіком та дружиною, нам підтвердили. Більше того, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Інформація про домашнє насильство в цій родині поступала до поліцейських вже неодноразово. Протягом, скажімо, навіть кількох останніх років ця жінка пожалілася на те, що чоловік здійснює насильство в їхній сім'ї. Відповідно, був за цим фактом складений адміністративний протокол за статтею 173 значком 2 частиною 1. Зараз цей протокол скерований до місцевого суду, який розгляне і відповідно буде винесене рішення судом. Окрім цього, в понеділок жінка звернулася до поліцейських із заявою про те, що вона отримала тілесні ушкодження. У Тернопільській єпархії Української православної церкви про сімейний конфлікт знають. Кажуть, церква не визнає жодних проявів насилля над людиною. Обіцяють детально розібратися. Будь-яке домашнє насильство, чи щодо дружини, чи щодо дітей, це є абсолютно неприйнятне, тому що церква все-таки закликає, що сім'я повинна базуватися в першу чергу на любові. Можуть бути прийняті абсолютно різні рішення, все це буде залежати від того, наскільки буде дійсно засвідчена вина священника. Сьогодні приймати ті чи інші рішення у єпархії не готові. Але якщо провина у суді буде доведена, відбудеться ще й церковний суд, і отець може позбутися роботи.